Мене звати Галина, мені 35, я волонтер, працівник Українського католицького університету. І зараз, власне, протягом вже другого місяця готуємо для військових, які знаходяться в гарячих точках. 24-го оголосили про повномасштабне вторгнення Росії. Перше, що в перші години відбувалося, це така адаптація до нової реальності і усвідомленість того, що а якщо завтра не настане, що можна зробити сьогодні, щоб це завтра настало? Я не розуміюся в плитоносках чи розгрузках, але я можу робити таку маленьку справу, яка теж є дуже важливою для нашої обороноздатності. Тому що якщо військовий знає, що в нього міцний тил, що його забезпечили продуктами, що йому привезли медівник з дитячим малюнком, він відчуває оцю психологічну підтримку, яка дуже сильно емоційно підносить. Медівники в основному йдуть в сухий пайок військовому, і цей медівник не може бути вологим, не може бути надто м'яким. Тобто це трошки густіше тісто, відповідно і транспортабельне, і відповідно те, яке може потім людина взяти собі в рюкзак чи в кишеню. Зараз залишилося таке очікування, коли закінчиться війна, коли закінчиться війна. І ніхто не знає, коли вона насправді закінчиться. І оця невизначеність, вона дуже гнітюча, якщо ти не знаєш, що тобі робити. У нас команда дуже класна, дуже унікальна, тому що у нас фактично кожен є або підприємцем, або працює, або займається якоюсь такою досить важливою діяльністю, але всі відклали свої справи і вирішили, оце наш пріоритет зараз. Спочатку люди були дуже включені, багато привозили продуктів, інгредієнтів, хтось допомагав коштами. Десь в кінці березня трішки хвиля пішла на спад, початок квітня він такий був досить повільний і треба було частіше просити про допомогу. А зараз це вже такий стабільний рівень, коли ми робимо один пост і ми маємо кошти на цілий тиждень роботи. Працювали практично без обідніх перерв, тобто ми починали зранку, закінчували ввечері, відвозили, забирали нові продукти на наступний день. І це такий нон-стоп, просто коли приходив додому, звалювалося з ніг і засинало, обійнявши дітей, і так починався новий і новий день. Мого чоловіка в офісі відкрили прихисток для осіб, які постраждали від вторгнення Росії, де деякі люди втратили житло, деякі люди втікали від перших вибухів. І коли ти дивишся на них, на їхнє життя, на те, як вони постраждали, то ти розумієш, що дякуючи Богу, ти поки що в своєму домі. Дякуючи Богу, ти поки що разом зі своєю сім'єю, і ти не шукаєш родину, яка там добиралася іншим поїздом, і ви просто 5 днів один одного шукаєте. Тобто є оце таке глибинне відчуття вдячності. Тобто та реальність змінилася, та до неї треба адаптовуватися, потрібно знаходити час для сну, для того, щоб зберігати свою здатність працювати, але пошуку іншої реальності в мене немає. Я хвилююся за те, щоб війна не залишилася поза нашою свідомістю. Війну треба проживати і з неї треба брати уроки. І її треба доводити до кінця. Тобто, коли припиниться останній постріл, нам треба розуміти, що за нами дуже велика справа, і це не йде тільки мова про відбудову будинків чи ще якісь такі фізичні речі. Нам треба робити домашню роботу по побудові таких систем і таких інституцій, які захистять нас в майбутньому від такого сценарію, який відбувся зараз.